20:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Запобіжний захід обрали жінці, котру підозрюють у спробі передати свою неповнолітню доньку у сексуальне рабство. Курсанти та викладачі Нацакадемії Держприкордонслужби здали кров для військовослужбовців. Під заставу у 192 тисячі гривень може вийти жінка, котру підозрюють у продажі неповнолітньої доньки у сексуальне рабство. Про це розповіла прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, у разі внесення цієї суми жінка буде змушена віддати закордонний паспорт, не покидати місця проживання і з'являтися на усі процесуальні дії до слідчого. Як відбувалося судове засідання, бачив Михайло Жила. Жінці, котру підозрюють у спробі продати свою неповнолітню доньку, обирають запобіжний захід. Суддя Олександр Сербей, котрий веде цю справу, оголосив засідання закритим. Суд вважає, що необхідно вести розгляд справи в закритому судовому засіданні. Прошу підтримати. Свою провину підзахисна визнає, каже адвокат Андрій Рибачок. Вона визнає провину, але далі будемо бачити, як буде в суді доказуватись це все. На даний час моя мнення, то там є не з усім так все гладко зроблено, а є в чомусь і провокація саме. До вчинення злочину. Ну, зараз я не можу говорити. Вона пояснює, що її це схилила дочка. За словами прес-секретаря Хмельницького міськрайонного суду Алли Плінської, суд обрав підозрюваній запобіжний захід тримання під вартою строком на 2 місяці. Щойно слідчим суддею Хмельницького міськрайонного суду було обрано запобіжний захід жінці, яка підозрюється у торгівлі власною донькою, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 6 серпня 2019 року. Одночасно судом визначено розмір застави, яку може внести підозрювана, в розмірі 192 тисячі 100 гривень. У разі внесення цих коштів обвинувачена може бути звільнена. Нагадаю, жінку затримали співробітники СБУ разом з поліцейськими 10 червня при спробі спродати 15-річну доньку для сексуальних розваг. За словами начальника сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області Інни Глеги, затримані оголошено про підозру за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України – торгівля людьми. Її санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 8 до 15 років. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини «Поділля Центр». До викладачів та курсантів Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького сьогодні здавали кров. Захід приурочили до Всесвітнього дня донора, який відзначають 14 червня. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Здавати кров викладачі та курсанти почали о 10-й годині. Робили це у госпіталі на території академії. Перед здачею крові курсанти не снідали. Заборонено за 2 години та після процедури палити. Володимир Пальний кров здає вп'яте. Хлопець каже, хоче стати донором. Здаю кров вже раз п'ятий. Ось перший раз було дуже страшно, боявся там занести якусь інфекцію. Ось, а здавав перший раз кров не так, як на донорство, а щоб перевірити свої аналізи. За кожну здачу крові людина отримує додаткові бонуси, розповідає Володимир Пальний. Є великі привілегії. Одна сутка до відпустки, я звільняюся повністю від занять на цей день, від нарядів. Так і ще й дають там якесь матеріальне забезпечення, гривень 80 десь. Я вірю в те, що моя кров врятує життя. Якщо вірити статистиці, то один донор здатний врятувати 3 життя. Курсант Андрій Лукенчук сьогодні здає кров вперше. Хлопець каже, робити таку процедуру не боїться. Ну, я ніколи не хвилювався, хоча ніколи не здавав. Також, ну, коли був в лікарні лежав, ну, ніколи не хвилювався. Для мене це, типу, якби проста процедура. Подальшому так буду здавати, приділятимуть цю, буду здавати свою кров. Мені, типу, не жалко. Курсантка академії Галина Баланович перед здачею крові хвилюється. Проте, каже, хоче допомогти людям, котрі потребують переливання крові. Здаю кров перший раз. Чесно, трошки хвилююсь, тому що не знаю, що це саме за процедура. Хочеться допомогти людям, надати якусь певну допомогу тим, хто потребує цієї крові. Курсанти та викладачі Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького кров здають регулярно, розповідає начальник госпіталю прикордонної академії Ігор Шевчук. Здають всі, починають не тільки курсанти, а й офіцери першого факультету, і також керівництво академії. Я як медик регулярно здаю і от в перших рядах. Захід
В нас це проводиться регулярно по декілька разів на рік. Вся кров, її компоненти переробки крові будуть далі призначаються для рятування життя військовослужбовців, не тільки Державної прикордонної служби, а всі, які того потребують. За словами Ігоря Шевчука, наступний захист переливання крові планується на початок вересня. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, новини «Подільцентр». Приватний будинок горів сьогодні у Шепетівці на вулиці Українській. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Віталій Гриджанюк. За його словами, власника будинку вдалося врятувати. Чоловік не травмувався. У гасінні пожежі брали участь два відділення 21-ї Державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття вогнеборців площа перетинала 40 квадратних метрів. Під час розв'язки бійці ДСНС врятували власника житлової будівлі, швидко евакуювавши потерпілого з полум'яної пастки. Через сильне задимлення бійцям ДСНС довелося працювати в апаратах захисту органів дихання і зору. За попередніми висновками, причиною пожежі стала необережність під час паління, каже Віталій Гриджанюк. Вісім спортсменів з Хмельниччини представлятимуть збірну області на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. Змагання розпочалися сьогодні у місті Дніпро. Про це розповів президент Федерації веслування на байдарках і каное Хмельницької області Віктор Флерчук. Команда виїжджає на особистий чемпіонат України. Це самі найголовніші старти сезону цього року. Від збірної Хмельниччини буде виступати 8 спортсменів. І ми подивимось, як вдасться нашим дорослим спортсменам виступити на цих змаганнях. Змагання пройдуть з 12 по 16 червня в місті Дніпро. Віктор Флерчук додає, на цих змаганнях відбудеться відбір на чемпіонат світу. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!